50% середньої заробітної плати працівника незалежно від страхового стажу на таку допомогу за тимчасову непрацездатність мають право особи, які перебувають у медичних закладах або на самоізоляції під медичним наглядом у зв'язку з проведенням заходів, спрямованих на запобігання виникненню та поширенню коронавірусу. Відповідні зміни 17 березня 2020 року Верховна Рада України внесла до Закону України про загальнообов'язкове соціальне страхування. Крім того, внесені деякі зміни до Кодексу законів про працю. Простій, який виник не з вини працівника, а введений постановою Кабінету міністрів на період карантину, то в такому випадку за працівником зберігається не менше 2/3 посадового окладу. Якщо ж карантин введений або час простою введений розпорядження керівника підприємства установи організації в зв'язку з виробничою необхідністю для подолання ліквідації певних яких наслідків, що зроблять життю, здоров'ю, терогенного характеру або для середовища чи оточення, в такому випадку виплата заробітної плати зберігається на рівні середнього заробітного фонду плати праці працівника. За невиплату заробітної плати передбачено кримінальну відповідальність, штраф 1000 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, а також позбавлення волі до 2 років. За порушення строків виплати зарплати – адміністративно-фінансова відповідальність. В таких випадках необхідно подати скаргу у Держпродспоживслужбу, яка має право проводити позапланові перевірки та складати протоколи чи акти, аби прописом зобов'язати роботодавця провести виплати працівникам. Варто додати, дистанційна або надобна форма оплати праці, коли встановлюється гнучкий графік роботи поза основним місцем роботи, теж обліковується і оплачується роботодавцем.